Доброго дня, 17 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує розповідати про події понеділка, 12 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Дві зимувальні ями для риби функціонуватимуть у Хмельницькому. Всього в області їх є 10. Про це розповів начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, у визначених місцях рибалити заборонено з листопада. Де саме знаходяться зимувальні ями у Хмельницькому, дізнавалася Вікторія Зелінська. Ловити рибу на річці Південний Буг в межах 150 метрів від дамби та до острова Кохання заборонено. Цьогоріч цю ділянку визнано зимувальною ямою, загальна площа якого складає приблизно як 4 футбольних поля. Це одне із двох місць у Хмельницькому, де ловити рибу з 1 листопада заборонено. За словами начальника Хмельницького рибоохоронного патруля Андрія Полудняка, друга ділянка, де заборонено рибалити, знаходиться у мікрорайоні Гречани. В зв'язку з тим, що водним біоресурсам потрібно за зиму відпочити, з тією метою, щоб вони нормально по весні могли віднереститися. Управлінням видано наказ щодо заборони вилову на зимувальних ямах, які діють з 1 листопада, фактично по настання нерестового періоду весняно-літнього. Зимувальна яма – це поглиблення на дні водного об'єкту, де з настанням холоду скупчується риба, щоб перезимувати. І будемо в перші дні з настанням криги, з виходом рибалок-любителів на дане місце перебачити, ми будемо ходити і попереджати, що тут встановлена зимувальна яма. Можливо, хтось не бачив наказ, можливо, хтось не дивився телерепортаж, так як ми з виданням наказу його оприлюднюємо в засобах масової інформації. Перші дні ми їх будемо попереджувати. Начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк каже, з наказом про заборону вилову риби в зимувальних ямах можна ознайомитись на їхньому офіційному сайті або ж у соціальній мережі. Інформаційних табличок поки що немає. Рибалка Валерій Рабченко про нововведення чує вперше. В цьому місці оголошена зимувальна яма. Відповідно, правило любителів спортивного рибальства забороняється рибалити на даній зимувальній ямі. Ну, так як ми вас зараз до адміністративної відповідальності не будемо притягати, ми тільки з метою вас попередити. Зі слів Андрія Полудняка, за порушення норм передбачена адміністративна відповідальність. Штраф сягатиме від 34 до 680 гривень. Також додаватимуть збитки за кожну виловлену рибину. Це штраф 18 гривень. Риболовля ж в заборонений період дозволена на любительських ділянках за межами зимувальних ям. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». У селі Чепелівка Красилівського району в 2019-му будуватимуть дитячий садок. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена, каже секретар Красилівської міської ради Ірина Морозович. І до початку наступного навчального року будівництво і облаштування дошкільного закладу планують завершити. Жителька Чепелівки Красилівського району Неля Петришина, мама трьох дітей, двоє з яких дошкільнята, звістці про облаштування в селі дитячого садка, каже, радіє. Дуже буде велика допомога, тому що от як вдома зранку дітей завели б в садик і було б більше вдома, що можна було зробити. Зараз жінка в відпустці по догляду за дітьми, але їхній підготовці до школи не може приділити багато уваги. Є господарство, і корови, і свині тримаю, але так само і за дітьми треба дивитись. По вечорам стараюся, щоб більше приділяти їм уваги. Директор Чепелівської школи Володимир Федорчук каже, не всі діти йдуть до першого класу належно підготовленими. У нас працює підготовча група, це тільки діти п'ятирічного віку, а так від трьохрічного до 4 років діти у нас не відвідують дошкільного навчального закладу, ходять в сусіднє село Воскодавниці, батьки возять, в Красили возять дітей. Тому тут, понятно, підготовка тільки починається з 5 років, то це вже, звичайно, що запізніла підготовка для дітей. Тому у нас дуже важлива проблема – це з дитячим садком. Частину Чепелівської загальноосвітньої школи реконструюють під дитячий садок, якого в селі не було з 2002 року. Це буде площа 200 квадратних метрів, і тут планують розмістити дві групи. Розташують дошкільний заклад у теперішній їдальні, яку перенесуть в інше крило, а тут зроблять для дошкільнят окремий вхід. Директор школи каже, зараз навчається 87 учнів, а розрахована школа на втричі більшу кількість дітей. Я думаю, затісно не буде, тому що у нас є десь близько 53 дітей дошкільного віку. Якщо вони тут навіть і розмістяться, то на 87 дітей чи до 100 дітей у нас приміщення достатньо, так як школа розрахована на 320 учне місць. Реконструкцію здійснюватимуть за кошти тергромади, каже секретар Красилівської міської ради Ірина Морозович.
Кошторисна вартість такого проєкту складає до 1,5 мільйона, орієнтовно з 1 450 000 гривень. І от з нового бюджетного року за кошти громади планується будівництво даного об'єкту, який до 1 вересня плануємо вже завершити, щоб дітки села Чепелівки вже мали свій садочок і зайшли в відкриті двері. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Флешмоб «Все добігався» відбувся у Хмельницькому. Його спільно організували працівники управління патрульної поліції Хмельницької області з міською громадською організацією «Халк» в рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху. Мета акції – переконати пішоходів не нехтувати правила дорожнього руху. Відбувся флешмоб у трьох локаціях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Подробиці в сюжеті Вікторії Бондар. 10.30, вулиця Проспект Миру, що у Хмельницькому. Тут працівники управління патрульної поліції області розпочали тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні відбулись перші три флешмоби у трьох локаціях міста – Темп, поблизу Ощадбанку, що у центрі, та Хмельницька міська лікарня. З 12 по 18 листопада в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І в рамках даного тижня ми хочемо акцентувати увагу все ж таки людям дотримуватись правил дорожнього руху. Адже у нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Лебідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу в невстановленому місці. На превеликий жаль, це дуже часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. І сьогодні спільно з громадською організацією «Халк» ми все ж таки акцентуємо увагу наших людей про те, що не можна перебігати в невстановленому місці. Потрібно берегти своє життя, адже дуже часто можна, як ми бачимо, добігатись і потрапити під автомобіль. Червоний мерседес та умовний пішохід, якого збила автівка – це акція «Все добігався». Її мета – пояснити пішоходам, що переходити дорогу аби як може коштувати її життя, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. За його словами, такі флешмоби проводять не вперше. Вже не перший рік проводимо такі акції, не саме таку, але з таким самим принципом, можна сказати. І в соцмережах часто бачу відгуки, що все-таки люди нас бачать, розуміють, для чого це робиться, і, можливо, хоча б якісь та й висновки роблять. Єдине, що впевнений, що саме для людей похилого віку, на жаль, це нічого не дасть. Вони ніяк не відреагують, і як бігали, так і будуть перебігати. Самі ж хмельничани кажуть, такі флешмоби потрібно проводити частіше. Безперечно, що треба, тому що правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи. І це обов'язково треба. Наступив правовий нігілізм і водіїв, і пішоходів, і необхідно не тільки проводити ці речі, а й притягувати до відповідальності. Флешмоби до тижня безпеки дорожнього руху відбуватимуться щодня. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. Хмельницький волейбольний клуб «Новатор» у дебютному матчі Європейського кубку в Норвегії зазнав поразки, повідомляє директор клубу «Новатор» Іван Терещук. «Новатор» зустрічався зі срібним призером Норвегії – клубом «Фьорде». Хмельничани поступилися в трьох партіях господаря майданчика – 25-23, 25-22 та 25-23. Загальний рахунок матчу 3-0 на користь «Фьорде». 14 листопада клуби зіграють матч-відповідь. Відбудеться зустріч у городку Хмельницької області. Коли новаторцям вдасться виграти, то його подальша участь у Європейському кубку вирішиться в золотому сеті того ж дня. Більше новин у наших підсумкових випусках о 19 та о 20.40, тож я з вами не прощаюся.